Він віддав своє життя за незалежність та свободу України. В одній зі шкіл Дніпра відкрили меморіальну дошку на честь полеглого героя В'ячеслава Матвєєва. Складне слово – смачні страви. Відкритий завершує цикл сюжетів про шкільне харчування. Сьогодні про аутсорсинг. Сонях-захисник на стіні кав'ярні. У Дніпрі створили новий мурал. Команда «Відкритого» зібрала для вас тільки головне. У студії Світлана Пархомук. Вітаю! Ми назавжди в боргу перед ним. Він навіки в наших споминах. У Дніпрі увічнили пам'ять про героя, захисника Маріуполя В'ячеслава Матвєєва. У його рідній школі відкрили на честь нього меморіальну дошку. У кожного у руках квіти, а на очах сльози. У Дніпрі навіки закарбували ім'я Героя України. Меморіальну дошку на честь оборонця Маріуполя В'ячеслава Матвєєва відкрили в одній зі шкіл Дніпра, у його рідній школі. В'ячеслав Матвєєв – воїн 36-ї окремої бригади морської піхоти. На передову, не маючи армійського досвіду, чоловік пішов ще у 14-му. І з початку Великої війни, без вагань, подався захищати своє. У нього був вибір – залишитися в Миколаєві чи піти в Маріуполь. Він пішов в Маріуполь. Ну, в одну сторону, можна сказати. В один шлях дорога була. Востаннє свого чоловіка пані Тетяна бачила в січні 22-го, а рідний голос чули 17 березня того ж року. Це було востаннє. Я свого героя шукаю до сих пор. 18 місяців, півтора года пройшло з дня його гибели. 27 березня 22-го року він загиб. Всі мої намагання його розшукати закінчуються або повною тишею, або просто відписками. Чекайте, ми працюємо. Не така нестерпна біль, яка тобі супроводжує кожного дня. Стіни цієї школи бачили В'ячеслава Матвєєва маленьким, підлітком та юнаком. Ми дружили взагалі з першого класу з ним. І от так вийшло, я в шостому з ним сів за одну парту. Він був для мене завжди другом, навіть більше, братом, мабуть, тому що ми дуже багато проводили часу на рибалці, футбол грали, він дуже любив спорт. Дуже прискорбно втратити такого друга. Я до сих пор не можу повірити, що його немає. Майже півстоліття В'ячеслав пропрацював металургом. Совпало от в житті в нашому. Він закінчив металургійний інститут, далі тьо чорних та цвітних металів. Потім він працював все своє життя в цій отраслі, займав посади там. Потім був призваний, так як він був офіцером запасу, був призваний на службу. І з металургією пов'язана, і так я залишився на металургійному комбінаті. Ну, от така іронія долі. В'ячеслав Матвєєв – чоловік, батько двох синів та дідусь. Я не знаю людини, яка там кросворди могла за 10 хвилин повністю, бо він мені давав ті кросворди, я себе вважаю умним, але я не міг їх і на 30%, а він раз, і він каже, що ми нічого не знаємо. Ну, да, дуже начитана людина, інтелігентна, проста. Ну і щира. Він такий дуже серйозним обличчям казав дуже смішні речі. І це, напевно, почуття гумору запам'ятається назавжди. Півтора року родина загиблого героя шукає тіло свого захисника. Пам'ять про героя В'ячеслава Матвєєва увічнена в ордені «За мужність» 3-го ступеня. Ним його нагородили посмертно. Ми, звичайно, завжди будемо його пам'ятати. І нашим, і онуки його, онук наш Ванюша його знає. І я думаю, що і Ванюшині діти завжди будуть знати, що Слава – це герой, який загинув, захищаючи нашу Україну. Я собі таке символічне татуювання зробила, да, в серце на місці Маріуполю. Він мені каже, бабушка, що больно? Я кажу, да, в серці кажу больно, а не на руці. На руці кажу не больно. Ольга Величко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Мінус ворожий дрон. Оборонці неба вранці приземлили російське БПЛА. Крила рашистському безпілотнику обламали над Криворізьким районом. Попередньо це був Зала.
Дві людини поранено внаслідок нічного обстрілу Нікопольщини. Ворог атакував Нікополь та Мирівську громаду з важкої артилерії, повідомляють Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Пошкоджене приватне підприємство, 4 господарські споруди, одна зруйнована повністю. Побиті 6 приватних будинків, авто, газогони та лінія електропередач. Внаслідок обстрілів постраждали дві людини. Це чоловіки 44 та 68 років. Обидва зараз перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості. Пішов купатись та не виплив. Вчора ввечері у Кривому Розі потонув чоловік, повідомляють в ДСНС. Потопельника знайшли в очереті неподалік берега Карачунівського водосховища. Тіло передали працівникам Нацполіції. А опівночі у Кривому Розі зайнялася квартира у багатоповерхівці. Горіла оселя на 4-му поверсі. Вогонь знищив домашнє майно. Під час гасіння пожежі рятувальники знайшли обгоріле тіло чоловіка. 55 гектарів екосистем знищив вогонь за минулу добу на Дніпропетровщині. Горів сухостій, сміття та ліс. ДСНСники вкотре наголошують, головна причина пожеж – недбалість людей. До 30 вересня у Дніпрі та області зберігається найвищий рівень пожежної небезпеки. Тож рятувальники закликають обережно поводитись з вогнем, не підпалювати суху траву та не кидати недопалки на узбіччя. Зібрати врожай – то лише перший крок. Далі треба його продати, говорять аграрії. Тому відновлення зернового коридору стало однією з тем, яку обговорили сьогодні на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Також говорили про відновлення сталого водопостачання у 2 постраждалих районах, підготовку до опалювального сезону, відбудову територій та реабілітацію поранених захисників. 42 громади області зазнали руйнувань через ворожі атаки. Нікопольщина зараз найбільше потерпає від російських обстрілів. Окупанти гадять по цивільних щодня, часто по кілька разів. Снаряди трощать житло, об'єкти інфраструктури. Жахливі наслідки цих атак показав керівник РВА, який долучився до конгресу зі зруйнованої будівлі. Ми обрали таку локацію в місті Марганець, куди минулого року прилетіла касета градів. 40 зарядів. І, на жаль, в цю ніч було 11 загиблих і 11 поранених на цій території. Ну, наразі територія дуже потерпає від обстрілів. І, на жаль, росіяни продовжують терор саме мирного населення. Через ворожі обстріли багато територій в Нікопольському та Синельниківському районах забруднені російським залізячем. В ДСНС кажуть, більша частина їхніх саперів нині допомагає колегам на деокупованих територіях. Але розміновують і Дніпропетровщину. З березня звільнили 3 тисячі гектарів. Решта чекає, поки ЗСУ відкинуть окупантів. Тільки як наші Збройні Сили, ми впевнені в цьому, в нашій перемозі, відштовхнуть російського окупанта, ми зробимо це достатньо швидко, так як і ми зробили з тої території, яку ми вже розмінували, і навіть цьому році вже засіяли, і на частині з неї вже зібрали врожай. Цьогоріч область зібрала 2 мільйони 600 тисяч тонн зерна, 400 тисяч тонн дав Синельниківський район, навіть попри те, що він часто потерпає від обстрілів окупантів. Зараз аграріїв хвилює збереження збіжжя, відновлення зернового коридору і продаж врожаю. Раніше зерно доправляли до Одещини, а звідти вже по всьому світу. Нині доводиться везти аж на кордон із Польщею. Різниця там на 500-600 кілометрів. Це логістика. Це забирає із рентабельності, забирає 1,5-2 тисячі гривень, і доставка виходить дуже дорога, а зерно в цьому році немає такої ціни, як було. Ще одне нагальне питання на Конгресі – створення мережі центрів для фізичного та психологічного відновлення українських захисників. Нині в області будують 6 реабілітаційних відділень. Одне з них – в Павлограді. У медзакладі, кажуть, готують сучасні двомісні палати з усіма вигодами та дотриманням норм інклюзивності.
Реабілітацію потрібно починати вже з першої, другої доби надходження пацієнта до закладу. На сьогодні лікарня на 92% укомплектована лікарями, відділення реабілітації на 100% укомплектована спеціалістами. Підсумовуючи конгрес, очільник ОВА зазначив, область готова до опалювального сезону на 90%. Яна Стриж, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». І повертаючись до Косовиці, у цьому році на Дніпропетровщині жнивують на понад 950 тисячах гектарів. Пшеницю, ячмінь та горох вже зібрали. Отримали понад 2,5 мільйони тонн врожаю. А от соняшник, гречку, просо та цукровий буряк нещодавно почали. Доки на одних полях косовиця, на інших поспішають сіяти. Якщо погода дозволить, до середини листопада планують закінчити всі роботи. З утра до ночі. Хорошо проходить. Работаємо, не стесняємося. Утром прийшли, поїхали робити. Цілий день. Все робимо. Дискуємо, культивуємо, сіємо, косимо. Як є буряк, копаємо буряк, ремонтуємо. Все робимо. Всі агрегати, все робимо самі. Як? Виходимо, ремонтуємо техніку. Як це не робимо? Виходимо, робимо. У нас таких немає днів. Ну, є там буває, що субота, неділя, вихідний. Я так постійно працюю. З утра до ночі. Кожен день. Люблю землю. Техніку люблю. 3 мільйони людей з інвалідністю. Такі офіційні цифри наводять у Міністерстві соцполітики України. І додають, лише за останні півроку їх стало більше на 300 тисяч. Але працевлаштовані менше чверті. Наразі народні обранці розглядають зміни у законодавстві. Вони мають стимулювати роботодавців працевлаштовувати людей з інвалідністю. Людмила 18 років пропрацювала на заводі зі студентських років. Спочатку диспетчеркою, а через 5 років жінку підвищили, стала інженеркою. Та підступна хвороба вклала жінку на операційний стіл. У мене була кила міжпозвоночних дисків. І мене прооперували 3 рази, на жаль, так вийшло, поставили титановий імплант. Ну, якби якісь складнощі з цим з'явилися далі, так? Там тяжко пересуватися, багато там бути в одному положенні. Через інвалідність про кар'єру інженера довелося забути назавжди. А пошук нової роботи закінчився нічим. Роботодавці майже не розглядали резюме претендентки з інвалідністю. Жінка даремно хвилювалася. Керівництво заводу не планувало її звільняти. Навпаки, запропонували керівну посаду. Тепер вона директорка департаменту закупівель. Там, де вже, ну, якби більш зручніше стало працювати, так? Тому що не треба там їздити весь час на машинах, там бігати по складах і так далі. А зараз у мене більш кабінетні умови праці, ну, що так більш сприяє, так, моєму стану. Це мій другий дім. То залишитися іменно тут, працювати для мене було важливо. Так має чинити соціально відповідальний бізнес, каже представниця підприємства. На заводі працює на 2% більше людей з інвалідністю, ніж того вимагає держава. Квота, згідно із законодавством України, 4% від загальної кількості працівників. Люди працюють на різних участках. Это как рабочий персонал, это работники всех специальностей, то есть может быть токарь, шлифовщик, фрезеровщик, также и инженерно-технический персонал, это технологи, это конструкторы, это может быть руководитель. Мы подходим индивидуально к определению каждого рабочего места, контролируем создание всех условий работы инвалида, согласно їх заболіванню. Держава стимулює роботодавців брати людей з інвалідністю, кажуть у міській інспекції з питань праці та зайнятості населення. Компенсує витрати на облаштування їм робочого місця, а за працевлаштування – грошова допомога до 100 тисяч гривень. Але за недотримання квот – штраф. Зараз законопроектом пропонується альтернативний механізм підтримки людей з інвалідністю на вибір. Або працевлаштувати особу з інвалідністю на спеціально облаштоване робоче місце, для них,
або сплатити цільовий внесок на підтримку їх працевлаштування до спеціального фонду державного бюджету. Кошти з цього фонду будуть цільово витрачатися для тих роботодавців, які готові створювати, облаштовувати робочі місця. Наразі в Україні близько 3 мільйонів людей з інвалідністю. З них лише майже кожен четвертий має роботу. Зміни до законодавства мають покращити ці показники. Антоніна Чійкота, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Допомагати – це їхня робота та покликання. Сходити в магазин, в аптеку, прибрати вдома, приготувати обід та просто поговорити. Це щоденна робота соціальних працівників. На них чекають, їм радіють, а інколи це єдина людина, яка спитає, як справи. У Дніпрі соціальну допомогу вдома отримують майже 6 тисяч жінок та чоловіків. Це літні люди та люди з інвалідністю. Як місцеві, так і вимушені переселенці. Кросівки, зручний костюм та візочок з продуктами і ліками. Так щодня Наталія крокує до своїх підопічних. На неї чекають ті, хто не має сил, здоров'я та родини. Ті, кому конче необхідні допомога, підтримка та добре слово. Добре утро. Добре утро. Заходьте. Зої Георгіївні 93 роки. Вона погано чує та бачить. Та сама вже не дуже може поратися по господарству. Сходіть в магазин, купіть те, що я прошу. Іноді ми ходимо к врачу. От якщо я йду к глазному, вона йде за мною, треба поміняти очки. Тому нове покупати ми йдемо одразу з поліклініки в магазин і покупаємо. Вихожу на вулицю іноді з нею. Ну, чим далі, тим я хуже себе чувствую, звісно, і требую від неї більше часу. Ну, вдома попилісосити, витерти. Іноді навіть прошу приготувати якийсь супчик, коли мені тяжело. Ну, от, много всіх діл не перечислюєш. Я сьогодні пропилісосю да. У вас в кімнаті, да, да. А шторки і занавеску сніму в следующий раз. Добре. Ми їх постираємо, а усі, що у нас вже чистенькі, повісю. Да, добре? Добре, добре. Все. Хатньої роботи багато. Бувають завдання із зірочкою. Зараз ходжу в аптеку, які вам ліки купити? Ми казали, у вас оце закінчилося, да, головокруження. Так, да. І спросіть, от це, що нігде нету. Знаходять і те, чого ніде нема, і допомагають в усьому. Тому роботою соцпрацівників задоволені, кажуть підопічні. Услугами цієї організації пользуюсь десь вже років 10. Дуже давно, дуже-дуже. За це час було багато дівчинок. Ну, ні на одну я не можу пожалуватися. Всі вони були дуже акуратні. За роки роботи соціальним працівником Наталія ні разу не думала змінити професію. Найголовніше, каже, відчуття, що допомагаєш людям. У мене на участку 12 чоловік. В день я обслуговую 3-4 чоловіка. На сім'ю, на чоловіка десь час-півтора. Ну, буває по потребі більше, тому що люди одинокі, з ними треба поспілкуватися. Вони дуже, от Зоя Георгіївна дуже страдає від того, що вона сама. Тому приходжу, розпитаю, посидю, сходжу в магазин, принесу. Якби в місті, ми в місті приготовимо їй враз десь, коли разом. Таких, як Наталія, у відділі міського територіального центру в Соборному районі Дніпра 61 соціальний робітник. Щоденно вони обслуговують 570 підопічних. Праця трудоємка. Нікому не відмовляємо. У нас є виїзна бригада, яка надає послуги навіть тим людям, які у нас не знаходяться на обслуговуванні, по визову чи сусідів, чи звернеться врач з поліклініки. Щоб отримати послугу «Допомога вдома», потрібно звернутися до найближчого тарцентру та подати заяву. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні ми завершуємо нашу серію сюжетів про шкільне харчування. Розповімо про спеціальну дніпровську школу, яка обрала для себе аутсорсинг. За цим складним словом ховається досить проста співпраця. На кухні навчального закладу щодня готують кухарі нанятої компанії. Які умови до меню висувала школа, що дітям смакує, а що ні? Та чому і для кого розробляли індивідуальне меню, розбиралась Ксенія Симоненко.
Сьогодні у школі дітей годують супом з галушками, овочевим сате з котлетою і капустою та перепічкою з чаєм. Від харчування у захваті, каже учениця. Харчування просто супер. Кожного дня нам дають фрукти, овочі, вітаміни, сири. Дуже все корисне. Є навіть такі страви, які я ніколи не їла, і нам їх дають. Тобто кожного дня все дуже різноманітне і дуже корисне. Працюють на кухні школи 4 кухаря. Їжа завжди з пилу жару. І це одна з найголовніших переваг аутсорсингу. Тут ми заходимо на харчоблок, нанімаємо свій штат кухарів, підсобних робітників. Система составлення меню точно така ж. В держслужбі ми согласовуємо, все робимо. Ну тут ми вже учитуємо те, що з'їсть раціон. З'їсть вже йде завтрак, обід і підвечерю. Меню узгоджувала шкільна медсестра з дієтичного харчування. Я звертала увагу, щоб меню не повторювалось. Діти привикають до того, що там, наприклад, постійно є одна та ж каша, щоб вони в цей день не повторювались. Але особливо слідкувала за дієтичним харчуванням. У мене список дітей, вони є на дієтичному харчуванні. Є дієти безглютенові, є безмолочні, є дієти, яким не взяв ось хлопчик. Є в нас у нього функціональна диспексія, фенілкетонурія, він на спеціальному харчуванні. Йому не можна ні м'яса, це все я контролюю. Директорка каже, школа мала свої побажання до меню. Це збалансованість, сучасність, різноманітність. У договорі прописували навіть вимоги до кількості калорій, білків, жирів та вуглеводів, а також до деяких продуктів. Наші діти, так як вони з порушенням зору, їм необхідно урізноманітнювати харчування не тільки, наприклад, там макаронами, там хлібобулочними, там якимись виробами, а більше овочів, тому що морква – це для поліпшення зору. Фрукти такі, наприклад, як яблука, овочі такі, як капуста, так, тому вони дуже корисні для поліпшення зорової функції. А несмачну для дітей їжу дбайливо ховають. В ті роки ми давали лобе з квасолі. Вони її не їли. То зараз ми готуємо борщ з квасолою, суп з квасолою готуємо. Додаємо квасолі в якісь блюда там невеликої кількості. Ми отак і ховаємо. Да. Так і горошок ховаємо, і квасолю ховаємо, і свіклу ховаємо. І все ж діти задоволені не всім. Що тобі не подобається? Рагу і тефтелі. Чому? Не знаю, мені там лук в всьому є, а я просто не люблю я лук. Кабачки, помідори, морковка. Я взагалі овочі не люблю. А от для батьків така кількість овочів – справжня втіха. Я з дитинства привчила її їсти як свіжі овочі, так і різноманітну зелень, і сирі овочі, для того, щоб харчування було правильним. І мені дуже подобається, що зараз зробили у харчуванні діток акцент на цьому. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі розквітнув соняхзахисник. Новий мурал створив вуличний художник Вадим Ткач на вулиці Михайла Грушевського. Намалювати квітку сонця чоловік спочатку планував на одному з мобільних укриттів – та не отримавши дозвіл, розписав одну з кав'ярень серед місця. На свою роботу Вадим витратив 2 дні. У стінописі художник поєднав українські мотиви і вуличну культуру. Використана така контурна петриківка на фоні. І Дніпрофлоу, як Дніпровський потік. У нас є річка велика, вона тече. Це такий мій вираз, який я використовую дуже часто в своїх роботах. Ukrainian vibe – це наш настрій, це наш символ. Пікселі символізують, я думаю, зрозуміло, що вони символізують, тому що в нас дуже багато героїв, дуже багато захисників. Це перший мурал у художній кар'єрі Вадима. Зазвичай він розмальовує одяг та розписує будівлі на замовлення. В найближчих планах художник разом із командою колег збирається розмальовувати споруди на деокупованих територіях Харківщини та Херсонщини. А поки робота Вадима радує око жителів Дніпра.
Соняг – це рослина, яка повертається до сонця. І в моєму розумінні це соняг, який захищає нас, і він з цим пікселем повернувся в сторону погрози, навали ворога і захищає нас. І до новин спорту. Дніпровські спортсмени знову на висоті. В Одесі пройшли всеукраїнські змагання зі стрибків на батуті. Змагалися у двох категоріях – синхронні та індивідуальні стрибки. Наші вибороли 4 медалі – 1 золото та 3 срібла. Перемог нам всім і найскоріше тієї самої, омріяної. Крокуємо до неї разом.